Хотів би загострити нашу увагу на минулорічному звіті Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка оприлюднила звіт, в якому наголошується, що саме екологічні проблеми є причиною найбільш вживаних чи найбільш спостережених 100 найнебезпечніших хворіб у світі. На жаль, Україна посіла перше місце в цьому рейтингу серед країн з найвищим рівнем смертності від брудного повітря. В Міністерстві природи створено два списки – топ-100 та топ-10 підприємств найбільших забруднювачів атмосферного повітря. І хотів би сказати, що ці підприємства, використовуючи старі технології, забруднюють не тільки атмосферне повітря в Україні і несуть загрозу життю громадян України. В тому числі ці хмари з забрудненням рухаються всією Європою, і хотів би сказати, що для хмар забруднення не потрібно ні паспорта, ні візи, їх на кордонах ніхто не перевіряє, і вони несуть загрозу в тому числі і нашим сусідам. Зрештою, так само, як забруднення від наших сусідів атмосферними потоками приходять в Україну, і ми фіксуємо теж певні негативні наслідки, які Україна відчуває внаслідок забруднення атмосферного повітря. Ми розуміємо, що зменшення викидів в атмосферу – це є серйозне технічне переоснащення, це є навантаження на фінансові показники і на діяльність українського бізнесу, який платить податки. І особливо це важливо в часи, коли Україна відчуває труднощі в зв'язку з втратою частини економіки на окупованих територіях Російської Федерації в Криму та непідконтрольних територіях в Донецькій, Луганській області. Але ми простягнули руку партнерства до українського бізнесу, і з нами разом є Український державний банк «Укргазбанк». Ми дуже вдячні нашим колегам і партнерам у цій роботі. І разом ми провели роботу з згаданим мною топ-100 забруднювачем списками і запропонували комфортні, якісні і далекотермінові чи довготермінові інструменти, які ми, як держава, можемо запропонувати українському бізнесу для того, щоб ми в партнерстві зменшили кількість викидів в атмосферне повітря і забруднення атмосферного повітря. В вересні минулого року був підписаний відповідний меморандум між Міністерством природи, Українським банком «Укргазбанк» та за посередництвом Міжнародної фінансової корпорації. Але на завершення я хотів би сказати, що в момент пропонування партнерства для українського бізнесу ми хотіли би також сказати, що Міністерство природи буде жорстко стояти на принципах зменшення викидів в атмосферу і даючи можливість рухатися в напрямку європейських стандартів, сучасних стандартів, які ми пропонуємо українському бізнесу, ми також будемо контролювати виконання планів зменшення викидів в атмосферне повітря. І просив би пам'ятати, що Міністерство природи буде стояти на захисті життя і здоров'я кожної людини.